В перший підвал будинку за адресою Богдана Хмельницького, 36, затопило близько 10 років тому. І з цих пір такі ситуації стали звичайною справою. Каналізаційні труби, що називається, відпрацювали своє і зараз перебувають в аварійному стані. В результаті вони не справляються з напором і будинок буквально стоїть у воді. Жителі побоюються, що через це будівля може просто завалитися. У нас обращалась Тетяна постійно. Вот. А так вот я живу 40 лет, ни разу ремонта не делалось. Вот фасады, видите, какие. И там тоже вот, не знаю, некрасиво. И в подвалах там непорядки. Мешканці підкреслюють, що через постійну вогкість проживання в сирих приміщеннях може призвести до безлічі проблем зі здоров'ям. В парадному розташовано 6 квартир, жителі яких у більшості – літні люди та діти. В підвалі тихий ужас і кошмар, криси, миші, куча мусора, всього. Перше – пол. Таке, що там невозможно пройти, тому що там дірка на дірці. Стіни обвалюються. По стенам йде плесень і взагалі кошмар повний, що, извините, плесень – це що? Це воздух, який заражає, і ми не можемо цим дихати. Це опасно для життя. Через сирість у парадному фарба на стінах почала відлущуватися, а самі стіни – покриватися численними тріщинами. Та майже щодня відвалюється штукатурка та навіть шматки каменю. Але і це тільки квіточки. У квартирах почали гнити підлоги та стелі, а одна з осель навіть майже провалилася. Встал и чуть не упал вниз. Хорошо, что успел выскочить на ту сторону. Жителі майже кожного дня навідувалися до місцевого ЖКСу, але результату від цих походів так і не було. Зараз люди просто втратили надію, що колись представники влади та комунальних служб їм допоможуть. Скільки років ми живемо, ніхто нічого не робить. Дом такий страшний, я не знаю, за що ми платимо. За що ми, люди добрі, платимо? Я не знаю. З пенсії пенсіонери? Пенсія маленька, а плати скільки треба, без харчей останеш. Ще одна проблема будинку – балкони, які також знаходяться в аварійному стані та можуть рухнути будь-який момент. Балкон просів, і ми опасаємося, що ще год і два, і він взагалі просто упаде. Там, от, коли, там ви зараз заснімете, там великі дірки, коли йде дощ, воно все стікає, все… Все б'ється просто людям на голову, які живуть на першому поверсі. Додамо, що місцеві мешканці неодноразово зверталися з проханням про допомогу. Не тільки до ЖКСу, але й до мерії. Однак за всі роки ніхто і пальцем не поворухнув, щоб зробити для людей хоч щось. Можливо, наша влада чекає чергового обвалу? І тільки но нехай наші чиновники не кажуть потім, що нічого не знали. Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.